Прогноз погоди на суботу, 19 листопада. Схід сонця – 7 година. Захід – 16 година 14 хвилин. Місяць у раку, Льві, 21 місячна доба. За народним календарем, 19 листопада вшановується пам'ять святителя Павла і Варлаама Хутинського. Сніг цього дня обіцяє сніжну зиму, яка особливо сприятлива для озимих. У минулі часи казали, якщо лід на річці стає купами, то хліба буде купи, а гладко, то і хліба буде мало. У першій третині листопада, біля Михайлівського дня, нерідко буває повернення тепла. Задощить, затуманить і підуть відлиги. А ось якою буде погода 19 листопада, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 19 листопада 2016 року у Миколаєві та області увесь день утримається ясна погода, без опадів. Вітер південно-східний від 3 до 6 метрів за секунду. Атмосферний тиск 775 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря 77%. В Миколаєві нічна температура плюс 2 градуса, а в день плюс 6. На території області – в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці – вночі прогнозується плюс 1-5, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 7-8 градусів вище нуля. Це був прогноз погоди.